Романи з Владою кружляють у вальсі, вдвох на паркеті і вже рік як по життю. Кажуть, танцювати разом у такій атмосфері для них рідка можливість. Это что-то особенное, действительно. Это не просто жизнь, как мы просыпаемся, живем, кушаем, делаем обыденные дела. Это новое. Это как выучить новый язык, как заняться чем-то новым, необычным. Хай вся ваша родина процветає с чудовим святом. Володимир із села Городного, що на Волині, на інклюзивному балі вперше випробовує себе в ролі ведучого та головного героя свята. Трошечки некомфортно через те, що жарковато, але в загальному все нормально. Всі в такому яскравому, всі веселі, всі з настроєм, з перечуттям нового року, тому це, звісно, радує. Наталя з захопленням спостерігає за виступами учасників, переконана. Таке дійство розпалює жагуду життя та дарує впевненість у собі. У мене тут внучка виступала, тому я приїхала подивитися, і я не чекала, що стільки багато дітей, інвалідів. І пускай всі спілкуються, бачать друг друга, стремляться до життя. Та головна мета подібних свят – сприяти соціалізації людей з інвалідністю, аби вони не ховали свої таланти. Предыдущі праздники були постійно для взрослих людей з всієї області України, крама Торчан. Сьогодні ми побачили прекрасних діток, які нам прочитали стихи, спіли пісні. І, звісно, у нас вже така зародилась мисль поработати для цих діток. Можливо, у них буде бажання підтримати наш проєкт, і ми проведемо фестиваль для дітей з інвалідністю. Цьогоріч інклюзивний бал зібрав приблизно 200 учасників. Марія Сергеєва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас».